Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо страву на мангалі. І це свині ребра. Ніжні, соковиті, гостренькі. Та що ж тут ще додати? Давайте швидше готувати. Для приготування ребер на мангалі я взяла 600 г свиних ребер. Ну, шматочки, які були в магазині, такі були. Тут у нас ребра впоперек порубані. Достатньо м'яса і жиру. Він повинен бути, але не багато. І ось такий шматочок. Тут отак повздовж ребро, і вже в магазині він був порубаний отак. На смак це впливати не буде, нам головне тут, звісно, м'ясо. Потрібно буде зняти плівку і замаринувати в першому маринаді. Для першого маринаду потрібно взяти 2 літри води, 1,5 столові ложки солі, столова ложка цукру, столова ложка чорного перцю горошком, кілька горошин духмяного перцю взяла і 6-8 листочків лаврового листя. У мене тут 8, бо і воно є і менше, і більше. За вашим смаком кладіть. Такий має бути насичений маринад. На цьому етапі ви можете, якщо хочете додати якусь таку азійську нотку, кинути корицю, будь-що, що вам подобається, якісь ще такі спеції. Ставлю варитися маринад, а тим часом знімемо плівку. Поки маринад вариться, знімаємо плівку. Тут, де не розрізані ребра. Трошки з цим швидше буде. Тут все. На плівці у мене вже клієнт сидить під столом. І тут так само. Ребра зачистили, підготували ось таку ємність, лоток. Закладаємо їх сюди. Маринад зварився і повністю охолонув. Все настоїлось спеціями, такий темний став маринад. Поправимо. Все, залишаємо наші ребра мінімум на 12 годин. Зазвичай це робиться з вечора, за ніч воно там постоїть. Поки дійде до діла, потім нам ще раз потрібно ж буде замаринувати. Він зараз настоїться тут, а щоб потім зранку, якщо ви, наприклад, десь на обід плануєте готувати, то зранку, там, в годині 9 будемо маринувати ще раз. Щоб він ще встиг постояти в другому маринаді і вже в обід вже був готовий до приготування. Отож, залили маринадом і ставимо в холодне місце, в холодильник. Ребра у нас постояли ніч, і зараз час їх замаринувати вже другий раз. Але для початку їх буду виймати, трошки просушувати, щоб спеції, які ми будемо обмазувати, щоб вони всі трималися на одному місці. А обмазувати ми будемо, взяла сухий чесник, паприку, білий перець та мускатний горіх. Солі вже додавати не буду. Ось так це у нас виглядає. Заберу перчик і обсушу наше м'ясо. Ребра просушені, готуємо другий маринад. Всі спеції я в одну мисочку складаю, як то кажуть, на око. Свіжий часник не беру, бо зараз він у нас буде в фользі, самі ребра, готуватися довгий час. А потім будемо відкривати і вже на решітці просто доводити до кондиції. То свіжий часник буде підгорати. Тому я використовую сухий. Так, перець. Він такий підступний, такий лагідний і гостренький водночас. Так, мускатний горіх. Щоб це все діло у нас трималося на м'ясі там, де воно має триматися, додаю трошки олії. Такою мосткою масою роблю. Зараз будемо намазувати ребра.
Так, буду намазувати тут зараз все і загортати в фольгу. Фольгу краще брати, звісно, міцну, тому що все-таки ми будемо готувати на відкритому вогні. І тут у нас є ребра, які мають гострі частини, то все-таки потрібно обирати ось таку трошки якіснішу. Зараз я так полью і буду розподіляти, вмазувати в м'ясо. І відразу будемо загортати в фольгу, хай воно там собі вже в фользі стоїть, промариновується. Від години до 3 годин, наприклад. От, перетримувати також не потрібно. Як у вас вже вийде. Але постояти все-таки мусить. Можете так залишити, а я просто відразу фольгу буду загортати. Яка там різниця? Олія не дає спеціям, як би сказати, ну, десь сповзати в одне місце. От де намазав, там воно і буде триматися. От. Та і так більш рівномірно можна це все по м'ясові розподілити. От. Здається, і небагато було намазки, але все абсолютно вистачило. Так, зараз зніму рукавички. От, вінілові рукавички тим добре, що можна потім буде їх ще раз зараз одіти. Як будемо... Як будемо вже в фольгу закривати їх. Ну, такі добрі шубки їм підготую, можливо, навіть в 2 шари. Так, раз. Зараз буду бачити. Спочатку в 1 шар загорну, а потім в другий. О, це зараз. І потім ще отак впоперек. Оп. Надійний такий пакуночок зробимо. Ну і другу абсолютно так само загортаємо. Ось такі 2 згорточки у нас вийшло. Чекаємо, поки промаринується. І будемо вже запалювати наш мангал, нагарювати вугілля. Вугілля буде потрібно багато. От час приготування в них такий трошки довго тривалий. Але результат цього вартий. Вугілля у нас тут напалилося під решіткою, а нам потрібно буде ще вугілля. Зараз тут викладаємо так наше реберце. Поки вони будуть готуватися, потрібно нам буде ще вугілля, тому збоку розкладаємо ще таке багаття, от, і будемо вже звідти готове вугілля під решітку класти. Ну так, довгенько будемо тримати. Загалом, скільки часу зайняло до моменту розкриття фольги і вже там доведення до кондиції, я вам, звісно, розповім. З моменту, як ми поклали наші ребра на мангал, пройшла 1 година 20 хвилин. Зараз побачимо, що у нас тут всередині. Сік, як бачите, витікає. Недаремно ми цілих 12 годин його просочували так водою, щоб вони не підсушувалися, а зайва вода просто звідси виходила. Червоне це у нас таке від паприки. Ну, давайте зараз побачимо, що тут. Ребра вже готові і соковиті. Зараз просто на вуглях придамо трошки скоринки нашим ребрам. Так, що в нас тут? О, не менш гарна картина. Ребра вже зверху. Все готово, соковито. Перекладаємо тільки, щоб не було скоринки. Оп. На одну, на другу сторону. І, до речі, забула додати. Поки воно в фользі пеклося, також не забувайте повертати. Одна, друга сторона. Довго не тримайте на одній стороні. Все, підпікаємо і будемо куштувати.
Пройшло 10 хвилин, от на один і на другий бік підпекли. Гарний колір. Ну, а смак, я думаю, ще кращий. Все, йдемо до столу смакувати. Ох, давайте швидше куштувати, що в нас тут вийшло. Якого беремо? Боже, я вон вилкою натискаю і вже іде сік. Ну, зараз я вам все ближче покажу. Давайте просто посередині розріжемо. Ой, он вже по дошці пливе. Капотить. Тому те, що воно вийшло ніжне, то не сумнівайтеся, що ніжне, то ніжне і соковите. Повірте на слово, як то кажуть, язиком придушив і побігло. Ну, тепер розповіла вам, скільки це все часу готується. Ви собі розраховуйте. Якщо ви хочете, щоб ребра були готові до приходу гостей, ну, от 1,5 години собі на нього все-таки заплануйте. Або гості вже прийшли, ви там, що там швидше, я не знаю, шашлик, можливо, якісь там сосиски, там щось куряче, ну, я маю на увазі з курки, там гомілки, крила на мангалі, ви сідаєте, а це вже так собі потихеньку все буде готуватися, якби, як то кажуть, на другий заход уже подасте. Ну що ж, натхнення вам на приготування, експериментуйте, готуйте, та до зустрічі в наступних відео. До побачення!